Вода, кава, фрукти та кисломолочні продукти. Цього нині найбільше потребують захисники, які лікуються у військовому шпиталі Львова. Серед них і новоприбулі поранені. Їх учора доставили сюди спеціальним бортом з Дніпра та Харкова. Загалом це 15 військових, 5 з них у важкому стані. Першу допомогу захисникам уже надали. У Львові ж вони проходитимуть лікування та реабілітацію. За словами волонтерів, потреби у ліках військові наразі не мають. Саме нагальне – це зараз є вода. Я знаю, що в шпиталі є вона, але однозначно вони потребують кисломолочки. Я знаю, що в шпиталі є, але все-таки недостатньо.